Закарпатське море, так називають місцеві, найбільше озеро в області Дийда. Хоча вже середина літа, проте відвідувачів досить мало. Місцеві жителі нарікають на несприятливу погоду протягом усього червня. І як наслідок – пусті пляжі. Початок липня порадував сонечком. І хоча вода ще не встигла прогрітися, але відпочивальників побільшало. Дуже класно. Але вода холодна, бо погоди до того, як ми приїхали, не було. Найбільше мені сподобались гірки. Мені класно. Подобається. Все подобається. Водичка дуже добра, інфраструктура дуже-дуже добра, так що, в принципі, наразі все влаштовано. Ми приїхали з Калуша відпочивати. В інтернеті прочитали. Дуже гарно сподобалося. У басейнах теж гарно, тут супер просто. Ціни нормальні, так як всюди. Я купалась, трохи холодно. Є все для дітей, я думаю. Нам все подобається, все гарно. На раді навіть не хочеться їхати звідси. Не хочемо додому. Я з берега, і нам тут близько. Так що ми місцеві сюди ходимо плавати. Це єдиний безкоштовний. Там є в нас ще два пляжі. Бумеранг і Бора-Бора. І всі знають про нього. У сільській раді пояснили, що це не пляж, а вихід до озера для пожежної машини. Про те, чи зможе дістатися вантажівка до водойми, адже під'їзду немає, лише обрив, питання залишилося риторичним. Але якщо ви поціновувач бюджетного відпочинку, вам саме сюди. Щодо цін, як туристи, так і тамтешні кажуть, демократичні. Проте відпочивальників поки що мало. Не тут стільки туристів, як було завжди. Порівняно з іншими мало. Як приймають туристів? Є багато людей, які приймають. Переоборудували свої кімнати, туди. За місце, допустимо, від 100 гривень до 150. А якщо будиночок дерев'яний? Ну, то вже залежно, скільки місць. Там виходить і 2 тисячі, 2,5, 3. Харчування маємо в селі 4 ресторани, піцерію, столову таку, кухня, бістро називається. Дуже хороше, дешеве. Місцеві жителі кажуть, у сезон приймати туристів вигідно. Проте цілий рік за зароблені кошти не виживеш. Щодо надходжень від туристичного збору та підтримки розвитку туризму на екокурорті – питання до очільника сільради. Проте двічі намагалися з ним поспілкуватися, але не застали. Що каже? Нету його, ще не каже, нічого не знаємо. Наступного дня дзвонили за номером, який нам дали, та безрезультатно. Зв'язалися з секретарем, вона уже у відпустці. Хоча й залишили перелік питань, на які хотіли б отримати відповіді, начебто для того, щоб очільник села міг підготувати відповіді. Зокрема, що пропонують у селі туристам, послуги, розваги, скільки об'єктів інфраструктури зареєстровано, чи всі ділянки біля озера приватизовані, чи залишився доступ людям до водойми, крім пожежного доступу. Як сільська рада сприяє розвитку туризму, скільки за рік чи сезон приймає туристів, який розмір надходжень від туризму і на що йдуть ці кошти. Усі питання залишилися без відповіді. Проте, якщо чиновник знайде час для коментарів про розвиток туризму у селі, ми відкриті до діалогу.